судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Вовка або Рівніченка та Вербі Саня Макачева Голосова Спорця Сіроч та Кобіка. Прошу перерву з виявку час. З розслідування прокурора надаю також обвинувачення Вовк та Рівніченка та Вербі Саня Макачева Голосова Спорця Сіроч та Кобіка. Також прибув обвинувачення Або, беручим допомогу віде та перенесу власності іншого пристрою. Також він захисників. Нарукін, Балій, Дюк, Снігар, Руднів, Ярецький, Пік, Забудський, не прибув у слово засідання захисних постанов. І також захисник Лапчун, який прилучив з допомогою відеоконференц-зв'язку з власних технічних пристроїв. Не прибули у судове засідання представники потерпілих Трофімчук та Штіхан. Дякую. Ігор Миколаївич, не заперечуєте, що ваш захисник? Ні, не заперечуєте. Добре. Так, у нас є клопотання захисника Костенок. Він, в нього причини, він зазначив певні причини, чому змушений був виїхати за міст, ну, в місто Чернігів. Так, зараз я його знайду. Якщо знайду. Визнати просить причини неявки поважними, відкласти підготовче засідання. Ну, оскільки він був змушений виїхати до міста Чернігова. Пан Огурцов, вам слово першим надамо. Так, дякую. Ну, у Андрія дійсно серйозні причини виїхати, я з ним розмовляв, я не буду. Ви читали там, знаєте, да? Тобто там дійсно серйозна причина. Необхідність виїхати і, звичайно, підтримую його клопотання. Ми зараз перебуваємо на досить серйозній такій стадії процесу, коли оголошення обвинувального акту. І минулого засідання ми бачили, що, наприклад, ну, я як необізнана особа із обвинувальним актом і, в принципі, недосконало знаючи кримінальний процес, в принципі, на деякі речі не звертав уваги. А адвокати на це звертали увагу і про це говорили. Тобто ми бачимо, що, звичайно, мені потрібен адвокат і потрібен захисник у цьому судовому засіданні. І від себе я також, приєднуючись до клопотання Костенка, усно заявляю своє клопотання про відкладення судового засідання з метою забезпечення мене правом на захист. Дякую. Добре. Інші думки з приводу клопотання про відкладення? Заруцький. Дякую, щось додати, чому в даному випадку повністю підтримую, тому що дійсно ваш шесть, як ви пам'ятаєте, в минулому засіданні у нас почалося оголошення обвинувального акту, і для абсолютно здивування всіх присутніх в залі прокурор почав оголошувати фактологічно відмінний обвинувальний акт від того, який надійшов суд і який суд призначив до розгляду по суті. Ми не можемо очікувати і бути впевненими, як буде відбуватися сьогодні. Для захисника може статись взагалі здивування, може, як виявляється, ми будемо оголошувати сьогодні третя або якісь четверту версію обвинувального акту. Тому прошу дослухатись до думки пана Гурцова і його захисника, і діяти, як передбачено КПК, що у разі неявки захисника викладають з того засідання, ну або ви можете призначити безумовно захисника через БПД, але йому треба буде, очевидно, ознайомитися з усіма матеріалами і бути готовим до тієї стадії, на якій ми зараз є. Тому прошу підтримати, дякую. Всі висловились з приводу цього клопотання? Прокурори, ви у нас вже були в цьому засіданні, так? Я була в підготовчому судовому засіданні у цій справі. Добре, якщо всі висловились, колеги, зараз буде радитись. Гаразд, перед тим, як рішення оголосити, прокурору, ще вам, оскільки судовий розгляд і така стадія, ну, підготовчому вже ви роз'яснювали склад суду, але ще раз зараз повторимо і з'ясуємо вас. Слухає справи головуючий суддя Ногачевський, судді, хотів сказати інше прізвище, Галабала Танасевич.
чули, хто є обвинувачення, знаєте їх захисників, чи будуть відводи, самовідводи, чи потрібно роз'яснити право на відвід? Відводи, самовідводи відсутні. Пам'ятку отримали, знаєте права свої? Права, обов'язки зрозумілі, роз'яснення не потрібні. Добре, гаразд, тепер присідайте. Тепер щодо клопотання про відкладення, ми це клопотання задовольняємо частково. Мотивація наступна. Сьогодні ми будемо продовжувати слухати короткий виступ, короткий виклад обвинувального акту з боку нової прокурора. Ці висловлювання, ну, якісь будь-які висловлення під час такої стадії з протилежної сторони взагалі КПК не передбачені. Робили зауваження наприкінці судового засідання, суд підтримав це зауваження. Разом з тим ми зараз будемо слухати, як я повідомив, короткий виклад цього обвинувального акту. А потім у нас, згідно з вимогами КПК, наступає стадія встановлення особи обвинувачених, і роз'яснення суті обвинувачення і відношення особи до цієї обвинувачення, чи визнає вона вину, чи не визнає. Ще що там робиться на цій стадії? Також вже кінець дня, голова не цей. І коли особа має, збирається давати, з'ясовується, чи особа збирається надавати пояснення по суті обвинувачення і на якій, на якому етапі судового розгляду. Тому, коли ми дійдемо до, от обійдемо всім, роз'яснимо і з'ясуємо, ну, всіх осіб, анкетні дані тощо, от коли дійдемо і дійде ваша черга, ми зупинимося, відкладемо справу, щоб ви були залежні, належним чином забезпечені захистом. Все, рішення прийнято, рухаємось далі. Так. Ваша честь, в мене заява є. Прошу. Я не готував письмово, я відверто кажучи, не думав, що ми так будемо рухатися за відсутності мого адвоката, тому я просто вимушений заявити усний відвід. Ну, я не розумію, як мені без захисника слухати обвинувальний акт. Ну, це якийсь просто нонсенс, як для мене. Я не знаю, як це потім мені захисником треба буде сидіти, слухати відеотрансляцію. Чи що? Я не розумію, як мені зараз далі бути присутнім у цьому засіданні. Ну, давайте тоді я піду. Ну, на що я тут присутній без мого захисника? Ну, давайте я піду, ви тут продовжуєте, а ми з захисником сядемо, подивимось і будемо обговорювати, а коли ми разом будемо, тоді і будемо приймати участь. Я не розумію, як це бути. Це просто пряме порушення мого права на захист. Це просто якесь, ну, унікальне застосування процесу, тому ви, ну, я просто вимушений заявити відвід колеги суду і просити відкласти, ви порушуєте мої права, вибачте. Раз, порадившись на місці, колеги дійшла до висновків, що ваша заява про відвід має всі ознаки зловживання правом на відвід, він заявлений повторно. Ви фактично не погоджуєтесь з порядком і з прийнятим рішенням, колегією рішенням щодо клопотання вашого захисника. Суд неодноразово пояснював вам, навіть на початку сьогоднішнього, ну, мотивувавши клопотання про відкладення, було роз'яснено, яким чином сьогодні буде побудовано роботу. І на переконання колеги, жодним чином вашого права на захист порушено не буде. Ми не будемо, де якась потрібна реакція з вашого боку, не будемо, ну, доходити до цієї стадії. Таким чином буде забезпечено ваше право на захист. А я наголошую вчергове, що скільки в нас людей, в мене є, ведеться статистика, шановні учасники, щодо того, скільки засідань з призначених була повна явка. Якби ми кожен раз відкладались, вибачте, ну, не обравши такий спосіб, який ми обрали на сьогодні, ми б були б дуже, ну, ми б не рухались, одним словом. А то, що там комусь не подобається, хтось перекручує мої слова, що там якась оперативність судового розгляду, це не оперативність, є розумність. І я так розумію, сьогодні, можливо, до речі, декого з'ясуємо з вас, що провину ніхто не визнає. А що, що вам подобається ходити під примусом, ну, обвинувачення? Не буду, давайте, доводьте свою невинуватість, швидко розглянемо і все. Суд вам забезпечить справедливий розгляд, це ми гарантуємо. Ваша честь, можна клопотання?
Ні, зараз не клопотання. У мене є прохання до суду. З приводу чого? З приводу, ну, дозволити мені залишити сьогоднішнє засідання, оскільки я без захисника все одно тут нічого не роблю. Я захисником подивлюсь у судове засідання, для чого я... Олексій Петрович, будь ласка, час. Присядьте, якщо ви так зробите, буде відповідним чином ваші дії трактовано судом. Присядьте, будь ласка. Присідайте, будь ласка. Так, зараз ще у нас є... Шановні учасники, пан Крутюк, я зараз поки що не надам слово вам, ми зараз будемо рухатись. З приводу своїх прав, там щось. Прошу? Я вже права вам і роз'ясняв. Сидіть, будь ласка, зараз все почуєте. Добре. Добре, ви кожного разу, коли будете руку піднімати, процес не буде зупинятися і той план, який передбачений КПК, не виконуватись. Я ще наголошу, що є ваша заява про відвід. Сьогодні прокурора Макара немає, якого ми мали це. Ні. Я вам не надам слово, зараз є відповідна стадія. Дякую. Щодо роз'яснення права на захист. Добре. У вас є захисник, можете пошептатися з ним. Це його функції, роз'яснюють ваше право. Ваше, ви пробачте, ви тільки що про це сказали, що визивається, ми з моїм захисником повинні доводити невинуватість. Я думаю, що мій захисник... Захисник Заруцький, сядьте, займіть, будь ласка, ваше місце. Вам слова не надавали. Тільки з дозволу суду якесь, будь-які розмови. Я нагадаю вчергове. Добре, чекайте, пане Крутюк. Ми пройдемо відповідні всі ці процедури, які ми сьогодні назнали. Це, і тоді вам буде надано слово. Можливо, щоб вас, ну... Не втомлювати. Так, відвід прокурора буде прокурор Макар, якому заявлено відвід. Тоді буде вирішено, що тут ще нового. Зауваження щодо неналежного виконання прокурором журнальної ухвали. Це не на цій стадії, ваша честь. Ну, це тільки перед засіданням надано. Тому ну, я вам просто допомагаю. Мушу зараз знайомитись, читати, можливо, щось є дійсно таке, що перешкоджає нашому розгляду. Про забезпечення виконання учасником кримінального провадження його обов'язків. Це від Палія. Зобов'язати просить прокурора. Ну, ми не будемо це клопотання, як не передбачене КПК, ставити на розгляд. Але разом з тим прокурор, можливо, врахуєте. З метою дотримання засад і права судочинства забезпечити виконання прокурором як учасника кримінального провадження його обов'язку щодо оголошення короткого викладу обвинувального акта. Зобов'язати прокурора оголосити короткий виклад обвинувального акта, саме виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленим правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті, формулювання обвинувачення. Наявність обставин, що пом'якшують чи обтяжують покарання. Таке бачення заявника клопотання щодо короткого викладу обвинувального акту. Ще є заява про доповнення раніше поданого клопотання про роз'яснення суті обвинувачення. Ваше, так само на пізнішій стадії. Від пана, дякую. Дякую. Про відкладення ми вже вирішили. І ще довожу до відома, тут мені поклали з того приводу, там надійшли якісь від пана Макара, ото, що ви заявляли йому відвід, відповіді. Я ще не ознайомлювався, не готовий сказати. По приводу якраз подано моє зауваження, ваше честь. Але ж ми ж не зараз вже йдемо. Так, ми потім дійдемо. Давайте все ж таки по черзі. І здається, було клопотання від пана Качура про зачитування всіх 867 сторінок обвинувального акту прокурора, як вони є, з посиланням на практику ЄСПЛ, просить зачитати повністю обвинувальний акт. Отож, ми зараз повертаємось до того, на чому ми закінчили минуле судове засідання. Будь ласка, прокурор, слухаємо ваше подалі, ваше коротке викладення обвинувального акту. Ваша честь, я перепрошую, я уточняю, ви трошки неправильно виклали, я вибачаю. Давайте уточнимо це моє клопотання. Правильно я сказав, що ви просите весь обвинувальний акт прочитати. Тут основна суть, ми не ставимо на розгляду, воно також не передбачене. Я прошу оголосити, я в кінці там написано, оголосити обвинувальний акт в частині обвинувачення мене. Почнемо тоді, просить пан Качур оголосити обвинувальний акт повністю в частині, що стосується його обвинувачення. Там зручніше буде читати, сидячи, то маєте таке право. Мікрофон включіть, бо вас не чути.
Шановний суд, в минулому судовому засіданні старший групи прокурорів лише розпочав зачитування короткого викладу фактичних обставин обвинувального акту і не зміг згадати, на якому саме абзаці він зупинився, тому, якщо ніхто не заперечує, почну спочатку, бо тут небагато. Ваше, ми можемо допомогти прокурору, там в моєму зауваженні написано, де він зупинився, бо ми ж маємо економити час. Перепрошую, я тут організаційні питання вирішив деякі. Повторіть, будь ласка, прокурор, я прошу. У мене тут 25 сторінок короткого викладу обставин, колега лише почав, і для того, щоб була послідовність викладу, давайте почну спочатку. Тим більше колега не зміг сказати, на якому абзаці він зупинився. Ваше, ми можемо прекрасно допомогти, вас я знаю, де. Захисник Заруцький, я вам роблю друге зауваження за сьогодні, через те, що ви берете слово без мого дозволу, щось перебиваєте і так далі. Я буду максимально швидко, тому багато часу. Тобто ви хочете все спочатку почати, так? Це 25 сторінок, і я досить швидко говорю, тому це не за. Для мене це вже багато. Я було б... Давайте ще послухаю, бо дійсно така якась ситуація. Будь ласка, Заруцький. По-перше, якщо ми вже минулого разу почали оголошувати, то очевидно, ми повинні продовжити оголошувати. В моїй заяві про відвід і додатки до неї, і весь той текст, який оголошує прокурор, сказівку, на чому прокурор зупинився. Зараз прокурор намагається зробити, що ми фактично минулого судового засідання невідомо, що послухали, але ми послухали під запис, ми почули прізвище Кравця і таке інше. Зараз прокурор фактично просить повторити дію. Ваша честь, ви стільки дорікаєте стороні захисту, що сторона захисту щось затягує. Тому давайте тоді будемо послідовними. Прокурор буде робити дію не спочатку, а з того місця, де він завершив. Прокурор завершив на сторінці 9, саме останнє речення, клопотання про продовження строків до судового розслідування, саме останнє, яке було подано в часі. А якщо суд піде шляхом того, що він прокурор надасть можливість проробити всі дії спочатку, то дійсно постає питання про те, чи суд дії упереджено, зокрема по відношенню до пана Огурцова, який без захисника, і таке інше. Тобто комусь є поблажки, комусь ні. Тому ваша честь, давайте, якщо вже почали порушувати процес, робити хоча б це послідовно, систематично, присідайте. Як зрозуміло. Дякую. Шановний захисник Заруцького, ви б дали можливість, якби якийсь ще суд прийняв рішення і сказав прокурору, давайте так, як ви хочете, тоді б вже в чомусь звинувачувати. Суд. Ми ще навіть нічого не встигли зробити, сказати ні слова з цього приводу, що попросила прокурор. Але вже купа звинувачень. У мене є ще прохання до шановних учасників. Ми от вже дійшли до цієї стадії. Вистачить, боротися з суддями. Ваш опонент, он там сидить. Будь ласка, от всі доводи в межах КПК з цим і так далі. Прокурор, не знаю, шукайте, запитуйте, на чому стадії, і, будь ласка, продовжуйте з того, чого закінчив ваш колега. Колега відказує по суті, про що це було. Я припускаю, що знайшла той момент, на якому він зупинився, може розпочати з останнього абзацу. Я дуже радий, будь ласка, не витрачайте час, сідайте, читайте, чи стоячи, ближче мікрофон, бо у вас ближче під... Да. Бо там воно треба дуже близько бути, щоб чути запис здійснюваний. Тут є така проблема трошки. Протягом лютого-березня 2019 року, у тому числі 15 лютого 2019 року, під час телефонної розмови Огурцов переконував Головенка, а також 18 лютого 2019 року у службовому кабінеті голови ОАСК Огурцов спільно з Вовком переконували Головенка подати до ОАСК від свого імені позов до члена ВККС Весельської. При цьому Огурцовим та Вовком не було доведено до відома Головенка головну мету таких злочинних дій. У свою чергу, суддя Київського окружного адміністративного суду Головенко, бажаючи залишитись на займаній посаді, погодившись на вмовляння Огурцова та спільні вмовляння Огурцова і Вовка, не будучи обізнаним про злочинні наміри Вовка та Огурцова, 21 березня 2019 року подав до ОАСК адміністративні позови до члена ВККС Весельської, в якому просив визнати протиправними дії відповідача з ухвалення та підписання рішення ВККС та встановити відсутність визначених законом у члена ВККС Весельської повноважень члена ВККС. Позов Головенка розподілено на суддю ОАСК Арсірія. Судовій справі за вказаним позовом присвоєний номер 640/46/34/19. Суддею Арсірієм 21 березня 2019 року прийнято позовну заяву до розгляду та відкрито провадження в адміністративній справі. Окрім того, Вовк у лютому-березні 2019 року вступив у злочинну змову з головою Державної судової адміністрації України, ДСА України, Холоднюком.
провадження щодо якого судом закрито, якому в подальшому надано неправомірну вигоду нематеріального характеру, накази про оголошення конкурсу та призначення учасника злочинної організації Остапця членом ВККС. Та відповідно Вовк подержав таку неправомірну вигоду нематеріального характеру для себе та третіх осіб за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, винесення 13 березня 2019 року суддею УАЗ Келебердою ухвали про забезпечення позову в інтересах Холоднюка. Та вчинив дії з метою створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів, захоплення державної влади в особі органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів за наступних обставин. Рішенням Вищої ради правосуддя від 17 січня 2019 року номер 141/0/15/19 затверджено положення про Державну судову адміністрацію. Вказаним рішенням оголошено конкурс на зайняття вакантних посад голови і заступника голови Державної судової адміністрації України. Вирішено, що голова ДСА України Холоднюк, заступник голови ДСА України Гізатуліна продовжують виконувати свої повноваження до призначення голови Державної судової адміністрації та його заступників відповідно до закону. Також цим рішенням затверджено умови проведення конкурсу, у тому числі перелік документів, необхідних для участі в конкурсі, та строк їх подання, кваліфікаційні вимоги до осіб, які претендують на зайняття посад. У подальшому на засіданнях комісії з питань вищого корпусу Державної служби в системі правосуддя при Вищій раді правосуддя питання щодо відповідності умовам проведення конкурсу Холодняка та Гізатуліну, а також їх документів як кандидатів на посаду голови та заступника голови ДСА України не розглядались. Комісією при ВРП 25 січня 2019 року проведено засідання, на якому згідно з протоколом номер 1 щодо розгляду питання 4 порядку денного прийнято рішення про проведення перевірки володіння іноземними мовами кандидатами на заняття посад Державної служби категорії А в системі правосуддя, голови Державної судової адміністрації України та його заступника. Холоднюк, не погоджуючись зі вказаними рішеннями ВРП та комісії при ВРП, бажаючи зберегти за собою посаду голови ДСА України, 11 лютого 2019 року звернувся до УАЗ з позовною заявою до комісії при ВРП про визнання протиправними дій, вчинених відповідно до пункту 4 порядку денного протоколу номер 1 засідання комісії при ВРП від 25 січня 2019 року. Скасування рішення вказаного протоколу номер 1 засідання від 25 січня 2019 року та зобов'язання утриматись від вчинення певних дій. Позов Холоднюка 11 лютого 2019 року розподілено для розгляду на суддю Келеберду та справі присвоєно номер 640/2298/19. Ухвалою судді Келеберди від 12 лютого 2019 року у справі номер 640/2298/19 відкрито провадження. Надалі, 12 лютого 2019 року Холоднюком подано заяву про забезпечення позову. Ухвалою судді УАЗ Келеберди від 13 лютого 2019 року відмовлено в задоволенні заяви Холодняка про забезпечення адміністративного позову. Холоднюк не пізніше 13 лютого 2019 року, перебуваючи в місті Києві, запропонував Вовку неправомірну вигоду нематеріального характеру у вигляді використання службових повноважень голови Державної судової адміністрації України щодо призначення членом ВККС необхідної Вовку особи за вплив на прийняття рішення суддею Келебердою про задоволення заяви про забезпечення позову Холоднюка в адміністративній справі номер 640/2298/19, якою буде заблоковано призначення на посаду нового голови Державної судової адміністрації України. Отримавши зазначену вищу пропозицію Холоднюка, Вовк, розуміючи, що в силу займаної адміністративної посади голови ОАСК та особистих дружніх відносин з суддею цього ж суду Келебердою, він може вплинути на прийняття ним необхідного рішення у справі номер 640/2298/19, прийняв пропозицію Холоднюка про надання неправомірної вигоди для себе та третіх осіб, домовившись з ним про те, що неправомірна вигода має бути надана у вигляді оголошення наказом голови ДСА України публічного конкурсу з добору кандидатів на посаду члена ВККС та його подальше проведення таким чином, щоб за результатами проведення гарантовано було призначено членом ВККС саме запропоновану Вовком особу і при цьому протиправно припинено повноваження діючого члена ВККС Щотки, призначеного у 2014 році за квотою Державної судової адміністрації України. У період з 13 лютого 2019 року до 4 березня 2019 року Вовк дав усну вказівку Келеберді на постановлення на користь Холоднюка судового рішення про задоволення заяви про забезпечення позову у справі номер 640/2298/19. При цьому суддя УАЗ Келеберда
діючи як учасник злочинної організації, усвідомлюючи, що згідно з матеріалами адміністративної справи номер 640/22/98/19 відсутні необхідні підстави, визначені законодавством для вжиття заходів забезпечення позову, погодився виконати незаконну вказівку ВАВК та зобов'язався ухвалити обумовлене судове рішення. Крім того, 13 лютого 2019 року, перебуваючи у службовому кабінеті голови ОАСК, під час телефонної розмови ВОВК наперед повідомив Холоднюку, що у разі прийняття комісією при ВРП рішення про визначення переможця конкурсу, він організує та забезпечить прийняття рішення про забезпечення позову Холодняка, чим заблокує подальше призначення на посаду нового голови ДСА України. З цією метою ВОВК під час зазначеної телефонної розмови вказав Холоднюку на необхідність підготовки відповідного проєкту заяви про забезпечення позову з урахуванням можливого рішення комісії при ВРП про визначення переможця конкурсу на зайняття посади голови ДСА на найближчому засіданні комісії при ВРП, призначеному на 15 лютого 2019 року. За результатами проведеного конкурсу 15 лютого 2019 року комісією при ВРП визначено переможцем на посаду Державної служби категорії А в системі правосуддя голови Державної судової адміністрації України Пушкаря. Після чого Холоднюк у період з 15 лютого 2019 року по 5 березня 2019 року, більш точний час досудовим розслідуванням не встановлений, з метою забезпечення можливості подання заяви про забезпечення позову для блокування призначення на посаду нового голови Державної судової адміністрації України, відповідно до попередньої домовленості з ВАВКО, змінив позовні вимоги до комісії при ВРП у справі номер 640/22/98/19. Ураховуючи те, що процес призначення Пушкаря на посаду голови Державної судової адміністрації України продовжувався, 12 березня 2019 року Холоднюк подав до ОАСК заяву про забезпечення позову, якою просив зупинити дію рішення комісії про ВРП, прийнятого за результатами розгляду пункту 9 порядку денного засідання, закріпленого протоколом номер 2 від 15 лютого 2019 року, яким визначено переможцем конкурсу на посаду голови Державної судової адміністрації України Пушкаря. 12 березня 2019 року ВОВК, перебуваючи у службовому кабінеті голови ОАСК, на виконання попередніх злочинних домовленостей з Холоднюком, узгодив з учасником злочинної організації суддею Колебардою текст відповідної ухвали про задоволення заяви Холоднюка про забезпечення позову. Того самого дня Холоднюк, перебуваючи в місті Києві, видав наказ номер 252 від 12 березня 2019 року про проведення публічного конкурсу з добору кандидатів для призначення членом Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. В свою чергу суддя ОАСК Колебарда, діючи на виконання вищевказаної вказівки ВАВК, 13 березня 2019 року постановив ухвалу, якою задовольнив заяву Холоднюка про забезпечення позову та зупинив дію рішення комісії при ВРП, прийнятого за результатами розгляду пункту 9 порядку денного засідання, закріпленого протоколом номер 2 від 15 лютого 2019 року про визначення переможцем конкурсу на посаду голови Державної судової адміністрації України Пушкаря. В подальшому ВОВК 12 і 18 березня 2019 року, 4 і 16 квітня 2019 року, перебуваючи у приміщенні ОАСК, спілкуючись із раніше знайомим Остапцем Сергієм Леонідовичем, з яким перебував у товариських позаслужбових відносинах, та який у 2016 році неуспішно завершив участь у конкурсі на посаду члена ВККС за квотою ДСА України та мав бажання зайняти посаду члена ВККС, а також в інші дати протягом березня-травня 2019 року, повідомив про те, що ним вчиняються дії, спрямовані на створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів, у тому числі шляхом встановлення факту відсутності повноважень діючих членів ВККС, у тому числі у керівництва ВККС, з метою їх звільнення та призначення обрання до складу ВККС підконтрольних йому членів, у тому числі надалі обрання керівництвом ВККС для встановлення контролю над ВККС. Також в ході вказаного спілкування переконав Остапця у необхідності приймати участь у всіх конкурсах на посаду члена ВККС, які проводяться або будуть проводити суб'єктами призначення обрання членів ВККС, а також прогарантував перемогу Остапця у відповідному конкурсі, оголошеному ДСА України, у зв'язку з наявністю відповідних зобов'язань голови ДСА України Холоднюка перед ВОВКом. У свою чергу Остапець погодився з відповідною пропозицією ВАВКа та під час спілкування узгоджував з ВАВКом свої дії з подання необхідних документів та інші дії для участі у конкурсу на посаду члена ВККС за квотою ДСА України. У період з 12 березня 2019 року до 6 травня 2019 року ВОВК повідомив Холоднюку, що на виконання раніше досягнутих між ними домовленостей необхідно призначити членом ВККС за квотою ДСА України Остапця
наказом голови ДСА України, при цьому прописавши в тексті наказу окремим пунктом формулювання «припинити повноваження члена ВККС Щотки», що було необхідним для створення правових підстав для подальшого звільнення від рахування зі штату члена ВККС Щотки. Далі Холоднюк 6 травня 2019 року підписав наказ номер 156/К про призначення Остапця членом ВККС, пунктом 2 якого незаконно припинив виконання повноважень члена ВККС за квотою ДСА України Щотки. Своїми діями голова ОАСК ВОВК 5 травня 2019 року одержав для себе та суддів ОАСК, у тому числі учасників злочинної організації, від голови ДСА України Холоднюка неправомірну вигоду нематеріального характеру у вигляді оголошення конкурсу на посаду члена ВККС та забезпечення подальшого безперешкодного призначення Остапця членом ВККС за квотою ДСА України за здійснення впливу на прийняття рішення суддею ОАСК Кілибердою про забезпечення позову у адміністративній справі номер 640/2298/19. Щотка, не погоджуючись із сказаним наказом голови ДСА України, 13 травня 2019 року звернувся до ОАСК з заявою про забезпечення позову, в якій зазначив про те, що він має намір звернутися у строк, передбачений КАСУ, до ОАСК з позовом про скасування цього наказу та просив вжити заходи забезпечення позову шляхом зупинення його дії. Заява про забезпечення позову Щотки 14 травня 2019 року розподілена на суддю ОАСК Кілиберду у справі номер 640/8148/19. У свою чергу суддя Кілиберда 14 травня 2019 року, діючи як учасник злочинної організації, на виконання злочинного плану та попередніх домовленостей з Вовком, постановив ухвалу у цій справі, якою відмовив задоволені заяви про забезпечення позову Щотки щодо зупинення дії наказу голови ДСА України та умисно, виходячи за межі розгляду заяви про забезпечення позову, встановив обставини, що можуть встановлюватися виключно під час розгляду справи по суті, а саме щодо строку повноважень членів ВККС, в тому числі Щотки, свідомо використовуючи ймовірну колізію правових норм, пов'язаних наявністю вищевказаних змін до закону в частині строків повноважень членів ВККС. Водночас, після видання Холоднюком наказу від 6 травня 2019 року номер 156/К, яким призначено Остапця членом ВККС та припинено виконання повноважень члена ВККС Щотки, голова ВККС Козяков не вчиняв дій, спрямованих на його виконання. У провадженні судді Качура з 3 квітня 2019 року перебувала об'єднана адміністративна справа номер 640/5514/19, за позовом громадських організацій «Український суспільний правовий рух, демократія через право, Громадська рада міжнародних експертів», у якому позивачі просили визнати протиправною бездіяльність голови ВККС Козякова з організації роботи та неналежне здійснення загального керівництва ВККС і визнати відсутність повноважень члена ВККС у Щотки. Вовк вирішив організувати шляхом безпосереднього впливу та надання вказівок постановлення суддею ОАСК Качуром 15 травня 2019 року ухвали у цій справі про задоволення заяви третьої особи з самостійними вимогами на предмет спору Остапця про вжиття заходів забезпечення позову, якою встановив обов'язок голови ВККС Козякова або іншого члена ВККС, який виконує обов'язки голови, негайно прийняти розпорядчий акт щодо включення зарахування Остапця до складу штату ВККС як члена ВККС, призначеного на підставі вищевказаного наказу голови ДСА України у зв'язку з нібито припиненням повноважень Щотки. При цьому Вовк у квітні-травні 2019 року, в тому числі 16 квітня 2019 року, 13 травня 2019 року та 15 травня 2019 року, надаючи такі незаконні вказівки, узгодив із Качуром необхідний текст ухвали. Так, у період з 16 квітня 2019 року до 14 травня 2019 року Вовк переконав Остапця у необхідності звернутися до ОАСК з адміністративним позовом як третю особу з самостійними вимогами на предмет спору у справі номер 640/5514/19 з клопотанням про забезпечення вказаного позову та клопотанням про початок розгляду справи спочатку у зв'язку з залученням останнього у якості третьої особи з самостійними вимогами на предмет спору, на що Остапець, виконуючи відведену йому роль, погодився. 13 травня 2019 року до ОАСК надійшов адміністративний позов Остапця, поданий ним на виконання вказівок Вовка як третьої особи з самостійними вимогами на предмет спору та клопотання позивача про забезпечення адміністративного позову, в якому Остапець просив зобов'язати голову ВККС Козякова або іншого члена ВККС, який виконує обов'язки голови ВККС, прийняти розпорядчий акт, наказ або розпорядження щодо включення зарахування позивача до складу штату ВККС як члена ВККС, призначеного на підставі наказу голови Державної судової адміністрації України
номер 156/К від 6 травня 2019 року. 14 травня 2019 року до ОАСК надійшло клопотання Остапця про початок розгляду справи спочатку у зв'язку із залученням останнього у якості третьої особи з самостійними вимогами на предмет спору. 15 травня 2019 року голова ОАСК Вовк надав незаконну вказівку учаснику злочинної організації Качуру прийняти рішення про задоволення клопотання Остапця про забезпечення адміністративного позову у справі номер 640/55/14/19 шляхом постановлення відповідної ухвали, а також погодив із Качуром необхідний текст відповідної ухвали та інші проблемні питання, пов'язані з розглядом вказаної адміністративної справи та виконанням цих рішень. У цей же день Качур прийняв до розгляду адміністративний позов Остапця як третю особу, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору у об'єднаній адміністративній справі номер 640/55/14/19, залучив Остапця до участі у цій справі в якості третьої особи, яка заявляє самостійні вимоги на предмет спору, розглянувши заяву Остапця про забезпечення адміністративного позову у цій справі, і постановив ухвалу про задоволення заяви третьої особи з самостійними вимогами на предмет спору Остапця про вжиття заходів забезпечення позову, якою встановив обов'язок голови ВККС Казякова або іншого члена ВККС, який виконує обов'язки голови, негайно прийняти розпорядчий акт, наказ або розпорядження щодо включення зарахування Остапця до складу штату ВККС як члена ВККС, призначеного на підставі наказу голови Державної судової адміністрації України. Своїми умисними вищенаведеними діями Качур створив штучні перешкоди у роботі ВККС та її членів та вчинив дії на захоплення державної влади в особі державного органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів. У свою чергу Остапець після перемоги у вказаному конкурсі 13 травня 2019 року, 14 травня 2019 року, 19 червня 2019 року, 15 липня 2019 року, перебуваючи в приміщеннях ОАСК, у тому числі 15 липня 2019 року спільно з Сірошем, який раніше був залучений Вовком до участі у вчиненні злочинів, вчинюваних злочинною організацією та був її учасником, узгоджував з Вовком свої дії щодо вчинення дій, спрямованих на введення його разом із Сірошем в штат ВККС, створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів та встановлення контролю над ВККС, а також надалі, будучи вже членом ВККС, узгоджував свої дії, безпосередньо пов'язані з використанням повноважень члена ВККС, в тому числі з метою незаконного сприяння в успішному завершенні кваліфікаційного оцінювання суддів ОАСК, зокрема Вовка. Тим самим Остапець при вищевказаних обставинах створив перешкоди у роботі ВККС та її членів та вчинив дії для подальшого встановлення контролю над ВККС, тобто захоплення державної влади в особі органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів, а так само прийняв участь у злочинах, вчинюваних злочинною організацією. Окрім цього, діючи умисно, з метою досягнення як основної, так і проміжної мети злочинної організації ВОВК 13 березня 2019 року, перебуваючи у приміщенні ОАСК за вищевказаною адресою, спілкуючись з раніше знайомим Сірошем Миколою Васильовичем, з яким перебував у товариських позаслужбових відносинах та який мав бажання зайняти посаду члена ВККС, приймаючи участь у конкурсі на зайняття посади члена ВККС за квотою Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, розпочатого на підставі наказу Уповноваженого від 4 березня 2019 року номер 16/15/19, повідомив про те, що ним вчиняються дії, спрямовані на створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів, шляхом встановлення факту відсутності повноважень діючих членів ВККС, у тому числі у керівництві ВККС, з метою припинення їх повноважень, звільнення та призначення обрання до складу ВККС підконтрольних йому членів, які повинні стати керівництвом ВККС, зокрема за результатами відповідних конкурсів за квотою ДСА України та квотами інших суб'єктів призначення обрання членів ВККС для встановлення контролю над ВККС. Також під час вказаного спілкування Вовк запропонував Сірошу у разі перемоги останнього на вказаному конкурсі забезпечити прийняття судових рішень суддями ОАСК на користь Сіроша під час оскарження результатів такого конкурсу Весельською та іншими особами. А також Вовк запропонував Сірошу, щоб після призначення обрання членами ВККС підконтрольних Вовку осіб, Сіруш і такі особи діяли спільно з метою зміни керівництва ВККС та обрання Сіруша або іншу лояльну особу на керівні посади у ВККС, встановивши таким чином контроль над ВККС, тобто захоплення державної влади в особі державного органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів. У свою чергу Сіруш погодився з відповідною пропозицією Вовка діяти спільно.
Тим самим Сіраш вступив у змову з Вовком на вчинення дій для подальшого встановлення контролю над ВККС, тобто захоплення державної влади в особі органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів. У свою чергу Сіраш після перемоги в вказаному конкурсі 4 квітня 2019 року, 16 травня 2019 року, 15 липня 2019 року, перебуваючи у приміщеннях ОАСК, у тому числі спільно з Остапцем, 15 липня 2019 року узгоджував з Вовком свої дії, спрямовані на введення його разом з Остапцем у штат ВККС, створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів та встановлення контролю над ВККС, а також, будучи вже членом ВККС, узгоджував свої дії, безпосередньо пов'язані з використанням повноважень члена ВККС, у тому числі з метою незаконного сприяння в успішному завершенні кваліфікаційного оцінювання суддів ОАСК, зокрема Вовка. Таким чином, Сіраш при вищевказаних обставинах створив перешкоди у роботі ВККС та її членів та вчинив дії для подальшого встановлення контролю над ВККС, тобто захоплення державної влади в особі органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя для забезпечення добору суддів, а так само прийняв участь у злочинах, вчинюваних злочинною організацією. Окрім того, Вовк, здійснюючи керівництво створеної ним злочинною організацією, продовжуючи злочинні дії, направлені на захоплення державної влади, вирішив вчинити дії на встановлення контролю над ВРП шляхом організації призначення обрання до складу Вищої ради правосуддя підконтрольних йому членів та з метою виконання цього злочинного плану. Вовк вступив в змову з Саніним та Погрібніченком. Президентом України 11 березня 2019 року прийнято указ номер 65/2019 питання проведення відкритого конкурсу з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя, яким затверджено положення про проведення відкритого конкурсу з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя, утворено конкурсну комісію з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя та затверджено її персональний склад. Вовк, дізнавшись про зазначений указ президента України, розуміючи, що не встигне організувати призначення обрання до складу ВРП підконтрольних йому членів за квотою президента України до завершення конкурсу, оголошеного цим указом, 11 березня 2019 року, перебуваючи у службовому кабінеті голови ОАСК, розташованому раніше зазначеною адресою, вступив у змову з Саніним, давши вказівку останньому знайти будь-які формальні підстави, які можливо покласти в обґрунтування судового рішення для блокування завершення проведення вказаного конкурсу з добору кандидатів на посади членів ВРП, щоб нікого не призначили, та підготувати відповідний проєкт адміністративного позову до ОАСК для блокування відповідного конкурсу з метою отримання можливості організувати призначення в подальшому членами ВРП осіб підконтрольних Вовку. У свою чергу Санін у період з 11 березня 2019 року по 17 квітня 2019 року підготував відповідний проєкт адміністративного позову та передав його Вовку. Продовжуючи свої злочинні дії, у період з 11 березня 2019 року по 17 квітня 2019 року Вовк, знаючи, що 17 квітня 2019 року ВККС призначено кваліфікаційне оцінювання більшості суддів ОАСК, у тому числі і його, у зв'язку з чим судді цього суду попередньо домовились між собою про нез'явлення до ВККС, прикриваючись перебуванням на лікарняному, а тому більшість суддів не зможуть приймати участь в автоматизованому розподілі цього позову, крім тих, хто вже пройшов кваліфікаційне оцінювання, у тому числі Погрібніченко, як особисто, так і опосередковано переконав Омельчука, який приймав участь у відкритому конкурсі для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя та щодо якого конкурсною комісією не було прийнято рішення про проведення перевірки за законом України про очищення влади, у необхідності звернутися саме 17 квітня 2019 року до ОАСК з адміністративним позовом до конкурсної комісії з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів ВРП та клопотанням про забезпечення цього позову, а також надав підготовлений Саніним проєкт позову. 17 квітня 2019 року Омельчук, діючи під впливом переконань Вовка, звернувся до ОАСК з адміністративним позовом до конкурсної комісії з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів ВРП та до голови конкурсної комісії з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів ВРП Буткевича про визнання протиправним та скасування рішення, визнання протиправної бездіяльності та зобов'язання вчинити дії. Вказаний позов 17 квітня 2019 року за результатом автоматизованого розподілу, який відбувся за участі одного судді ОАСК Погрібніченка, розподілений на нього. Адміністративній справі присвоєний номер 640/6722/19.
продовжуючи свої злочинні дії. У період з 17 квітня 2019 року по 22 квітня 2019 року Вовк змовився з Погрідніченком і з цією метою надав вказівку Погрідніченку постановити у справі номер 640/67/22/19 ухвалу про забезпечення позову, якою заблокувати завершення проведення вказаного конкурсу з добору кандидатів на члени на посади членів ВРП. На виконання зазначеної злочинної домовленості 22 квітня 2019 року Погрідніченко погодив з Вовком необхідний останньому текст ухвали про забезпечення позову Омельчука в адміністративній справі номер 640/67/22/19. Та цього ж дня постановив ухвалу про забезпечення позову в вказаній справі, якою заборонив конкурсній комісії з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя приймати рішення про визначення кандидатів, які рекомендуються для здійснення президентом України призначення членів ВРП. Заборонив голові конкурсної комісії з добору кандидатів для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя Буткевичу чи іншій особі, яка виконує його обов'язки, подавати на розгляд президента України список кандидатів, які рекомендуються для здійснення президентом України призначення членів Вищої ради правосуддя. На виконання злочинного плану Вовка цього ж дня копії вищевказаної ухвали про забезпечення позову скеровано для виконання голові конкурсної комісії в адміністрацію президента України до підрозділів виконавчої служби Міністерства юстиції України з метою блокування завершення проведення вказаного конкурсу та не допустити призначення будь-кого на дві вакантні посади членів ВРП за квотою президента України. А за цей час учасниками злочинної організації за задумом Вовка вживатимуться подальші заходи, направлені на досягнення домовленості про призначення членами ВРП підконтрольних Вовку осіб з метою встановлення контролю над ВРП. Окрім того, продовжуючи свої незаконні дії щодо судді Федорчука, бажаючи створити перешкоди останньому та не допустити успішне проходження ним кваліфікаційного оцінювання у ВККС з мотивів особистої неприязні та помсти, у зв'язку з прийняттям Федорчуком рішення по суті в адміністративній справі номер 640/2620/19 та викладення в ньому правової позиції щодо шестирічного строку повноважень призначених обраних членів ВККС, Вовк, використовуючи своє службове становище голови ОАСК, вирішив особисто вчинити наступне окреме кримінальне правопорушення – втручання в діяльність державного діяча, а саме незаконно вплинути на державного діяча, члена ВККС Мішина, який був визначений доповідачем з питання щодо кваліфікаційного оцінювання судді Федорчука. Так, 25 вересня 2014 року з'їздом суддів України обрано членом ВККС суддю апеляційного суду Донецької області Мішина Миколу Івановича. 17 жовтня 2017 року, 7 червня 2018 року ВККС призначено кваліфікаційне оцінювання на відповідність займаній посаді суддів ОАСК, серед них судді Федорчука. При цьому рішенням ВККС від 26 березня 2019 року визначено 37 суддям ОАСК, в тому числі Вовку, Федорчуку та іншим, дату складання іспиту 17 квітня 2019 року, коли серед інших з'явився суддя Федорчук. Однак не з'явилися більшість інших суддів ОАСК, в тому числі Вовк. У подальшому 31 травня 2019 року на засіданні ВККС планувалося проведення співбесід за результатами дослідження досьє суддів у межах кваліфікаційного оцінювання на відповідність займаній посаді, у тому числі суддів ОАСК, зокрема і Федорчука, про що Вовку було відомо. Водночас Вовк з метою перешкоджання завершення процедури співбесіди та загалом недопущення успішного проходження кваліфікаційного оцінювання суддею ОАСК Федорчуком з мотивів особистої неприязні та помсти 31 травня 2019 року здійснив за допомогою мобільного телефону з використанням одного із мобільних додатків мережі інтернет телефонний дзвінок на абонентський номер, яким тривалий час користується Мішин. При цьому Вовк під час вказаної телефонної розмови з Мішиним втрутився в службову діяльність члена ВККС, державного діяча Мішина, здійснив суспільно небезпечний вплив, тиск та безпосереднє втручання у діяльність державного діяча, повідомивши останньому у формі вмовлянь та переконань, як особистого прохання, про необхідність обов'язкового вжиття ним, як членом ВККС, доповідачем з питання щодо кваліфікаційного оцінювання судді Федорчука, відповідних заходів, щоб домогтися затягування незавершення успішно процедури кваліфікаційного оцінювання, у тому числі співбесіди судді Федорчука, яка планувалася цього дня, та в подальшому прийняття відповідних рішень колегією комісією не на користь судді ОАСК Федорчука. Своїми умисними діями Вовк вчинив з використанням свого службового становища таке втручання у діяльність державного діяча.
Окрім того, продовжуючи свої злочинні дії у період з 15 травня 2019 року до 26 червня 2019 року Вовк, здійснюючи вказаний період часу керівництва створеної ним злочинною організацією з метою створення штучних перешкод у роботі ВККС та її членів, захоплення державної влади в особі державного органу суддівського врядування, утвореного в системі правосуддя, де забезпечення добору суддів, бажаючи отримати вплив на прийняття рішень ВККС шляхом призначення членами ВККС підконтрольних осіб Остапця та Сіроша, вирішив, використовуючи своє службове становище голови ОАСК, незаконно вплинути на державного діяча, голову ВККС Козьякова, щоб домогтися змусити звільнитися за власним бажанням з посад членів ВККС Щотку, Весельську, а у випадку їх відмови відрахувати зі складу штату ВККС у зв'язку з нібито припиненням повноважень та одночасно прийняти розпорядчі акти, наказ або розпорядження про включення зарахування Остапця Сіроша до складу штату ВККС. 27 червня 2019 року під час зустрічі в ресторані «Мурмур» Вовк в ході бесіди з головою ВККС Козяковим, висловлюючи спочатку у формі вмовлянь та переконань, а надалі наполегливих рекомендацій та вимог щодо необхідності в найкоротший строк Козякової голові ВККС вплинути, щоб звільнилися за власним бажанням з посад членів ВККС Щотка, Весельська, а у випадку їх відмови своїми наказами, розпорядженнями відрахувати їх зі складу ВККС, діючих на той момент членів ВККС Щотку, Весельську, у зв'язку з нібито припиненням повноважень та одночасно прийняти розпорядчі акти, наказ або розпорядження про включення зарахування Остапця і Сіруша до складу ВККС як членів ВККС, призначених на підставі наказів голови ДСА України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. При цьому Вовк в ході даного спілкування з Козяковим, переслідуючи мету вплинути на реалізацію цих повноважень як голови ВККС, повідомив останньому, вказуючи на нібито наявність у нього підтримки з боку вищих посадових осіб держави в частині винесених суддями ОАСК всіх судових рішень відносно членів ВККС, та залякуючи, що у випадку невиконання таких дій може бути здійснено в рамках кримінального провадження повідомлення про підозру Козякову або іншому члену ВККС, який виконує обов'язки голови комісії, у тому числі члену ВККС Бутенко, нібито за вчинення злочинів у зв'язку з цим, оскільки не виконуються винесені суддями ОАСК за вказівкою та безпосередньою організацією Вовком вище вказані завідомо неправосудні судові рішення. Таким чином голова ОАСК Вовк вчинив з використанням свого службового становища втручання в діяльність державного діяча. Все у вас? Короткий так, виклад? Так. Добре. Цивільний позов є у справі? Цивільний позов у справі... Наскільки я пам'ятаю, не заявлявся, але хочу перевірити. Не заявлявся. Добре. Після оголошення обвинувачення головуючий встановлює особу обвинуваченого, з'ясовуючи його прізвище, ім'я, по батькові, місце і дату народження, місце проживання, заняття, сімейний стан, роз'яснює суть обвинувачення, запитує, чи зрозуміло воно, чи визнає себе винним та чи бажає давати показання. Ваша честь, дозвольте? Слухаю. Дозвольте? Ваша честь, щойно прозвучала доповідь прокурора. Включіть мікрофон. Щойно прозвучала доповідь прокурора, як ми всі сподівалися, наче я сподівався, я почую принаймні відносно себе суть, коротку суть звинувачення. Як ви знаєте, із фабули справи ви в кожній судовому рішенні, в кожній повістках пишеться перелік статей, за яким я звинувачуюсь. Я відносно себе не почув. Власне кажучи, в чому я звинувачуюсь, я лише почув, що тож, я... були, я вас переб'ю, тож так. Макар починав, якраз ви тут всі були дуже проти кваліфікацію про мене... кожної статті і так далі, і хотів цим закінчити. Макар про мене взагалі нічого не говорив, і як виявляється, Макар зачитав зовсім інший документ. А зараз, я вже дослухав до кінця, відносно мене звучить одна ситуація, що я нібито перешкоджав діяльності органу суддівського врядування, правда, не зрозумів, якого саме, тому що йшла мова про ВРП, але чомусь переписали ВККС. І на цьому все. Тому відносно мене не викладені вся суть звинувачення раз. Відносно мене не названа об'єктивна сторона, тому що продовжуючи злочинні дії і епітети хронологія подій, це не звинувачення. Це не об'єктивна сторона звинувачення. Прокурор має вказати, які саме дії, незаконні дії, а не будь-які дії, які створюють склад злочину, чим це підтверджується, яка була моя об'єктивна сторона, суб'єктивна сторона, умисел, в чому суть умислу, чи дійсно такі дії мали місце. Добре, зрозуміло. Присідайте, будь ласка. Просто для наглядності вам нагадаю, що вказується, що я прийняв два судових рішення.
які не визнавались навіть незаконними. Ну, вони, сторона обвинувача вважає незаконними. Можливо, раз вже ви виступаєте, підкажете, десь, може, є визначення поняття короткого... А в будь-якому разі, ваша честь, яка... Почекайте, зачекайте, відповідь. Короткий зміст обвинувального акту. Десь є поняття чи немає? Ваша честь. Є питання обвинувального акту і є вимоги до нього. Якщо він не короткий, він може бути стисло, але з усіма вимогами, які покладає на нього процесуальний закон. І в будь-якому випадку обвинувальне чи обвинувачення, навіть не зазначивши інших статей, які є в дійсно звинувачу, це вже... Добре, присідайте, присідайте, але як дуже добре, що ви всі з вищою юридичною освітою, ваша я честь, певний, я прочитаєте, тому, зрозумієте тому все. Будь ласка. Просив би відносно мене, значить, в дійсності озвучити коротку суть обвинувачення. Дякую. Гаразд. Відносно інших також. Добре, ну, у вас якесь невідкладне клопотання про відкладення, зле комусь, чи ще щось таке є? А, так, будь ласка. Я подав клопотання, прочитайте, будь ласка. Я посилаюсь, де є визначення короткого вигляду обвинувального акту. Це питання вирішивши Вищий спеціалізований суд у 2012 році. Він роз'яснив, що це короткий. Ще коли практики жодної не було. Я не коли знаю. Тільки внесення зміни до КПК, я пам'ятаю це роз'яснення, ще тоді всі не перевели. Добре, що вже після цього часу... Я просто прошу вас, ви зобов'язані... Ну, в двох словах, що там написали? Що написав Вищий спеціалізований суд? Щоб я не шукав, бо тут безліч так. клопотань. Значить, це пункт 6 інформаційного листа ВССУ від 05.10.12 року про деякі питання порядку здійснення судового розгляду в судовому провадженні у першій інстанції відповідно до КПК України. Там зазначено, що перед початком оголошення головуючий надає слово прокуророві, який зазначає, що ним буде проголошено короткий вигляд, виклад обвинувального акта. І далі в ССУ розшифровує в дужках виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які, на думку прокурора, є встановленими, правової кваліфікації кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті відповідно закону про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення наявності обставин, що пом'якшують чи обтяжують покарання. Ну, тобто, оголошення прокурора зрозуміло. По викладу обвинувального акта – це, по суті, обов'язок оголосити відомості, які передбачені пунктами 5 та 6 діючого КПК України. І я прошу зобов'язати прокурора це оголосити. Разом з цим, будь ласка, Качурш, коротко. Да, ваша честь, я так зрозумів, коли ви розглядали моє клопотання про зачитування обвинувального акту в блоці відносно мене, ви поставили вимогу перед прокурором це зробити, я так зрозумів. Ні, я не ставив вимоги, я просто зачитав ваше прохання. Нагадаю, що в діючому КПК є навіть таке право головуючого обмежити виступ навіть прокурора, якщо він далеко це. Мені відверто, шановні учасники, ви всі тут юристи, ми юристи, всі вміють читати, і цей, прокурор вам довела, як змогла, суть цього обвинувачення. Звертаю увагу, що лист Вищого спеціалізованого суду – це був, по-перше, лист, тоді жодної практики ніякої не було. Друге – це не рішення Верховного суду, які ми, згідно закону, маємо враховувати при своїй діяльності. Тому прокурор зачитала це, як зачитала. Зараз ми будемо рухатись далі. Не потрібно, Володимир Іванович, затягнути руку. Ми будемо рухатись далі. І так, як в обвинувальному акті написано, в тій черговості будемо рухатись далі. Отже, Павло В'ячеславович, станьте, будь ласка. Ваша честь, вибачаюсь, я в такій ситуації маю заявити відвід прокурору складу суддів і скласти зауваження на дію головуючого. Проте, враховуючи внаслідок цих обставин, які ще не відбулись. Проте, враховуючи... Дослухаємо відвід, тоді, Павло В'ячеславович, до вас повернемося. Присідайте. Проте, я просив би вас, враховуючи, що я все-таки не фахівець галузі права і з льоту, так би мовити, з уст, не готовий вам одразу ж озвучити тези відводу, я просив би оголосити перерву на темний час, я викладу в письмовому вигляді і свої зауваження в відводі щодо упередженості і невиконання законних вимог, як то має робити прокурор, а також відносно вас, ваша честь, які ви фактично такі діями потакаєте прокурору. Прокурор уникає свого обов'язку здійснювати повноваження сторони обвинувачення, а ви в цьому сприяєте. І це вже далеко не перший випадок. Тому я прошу вас надати мені можливість скористатися правом відводу, дати оголосити перерву. Я викладу письмово і вам заявлю письмово для вирішення цього питання. Дякую. Гаразд. Ну, перерва, ну, на вами... Шановний Володимир Іванович, не названо підстав для оголошення. Присядьте, я вам скажу, ну,
для оголошення перерви підстав, визначених статтею, здається, 138 Кримінально-процесуального кодексу України. Можливо, плутаю, перепрошую. Але точно там немає такого для оголошення підготовки заяви про відвід, оголошення перерви. Нам відводи, вибачте, декілька разів на день. Хтось хоче заявити, чомусь не подобається наше рішення. У нас ми так роботи не зробимо, тому ми відмовляємо. Ми вже порадились, поки ви виступали, відмовляємо в оголошенні перерви з метою надання вам часу для підготовки відводів. У вас, очевидно, ця ідея щойно виникла з приводу відводу. І, очевидно, якісь тези у вас вже були, тому ми слухаємо ці тези з приводу вашого відводу. Кому? Колегії суддів і прокурора, так? Точніше так, я маю глибоке переконання в умисному невиконанні прокурором по своїх посадових обов'язках, яка фактично уникає в даному випадку оголошення виконання вимог процесуального закону щодо оголошення короткого змісту обвинувачення щодо підсудних в цьому залі, зокрема мене. Це ставить в нерівне становище, оскільки надає можливість стороні захисту, в тому числі мені, бути обізнаним, в чому я звинувачуюсь, оскільки я вам пояснив, що тут лише епітети про незаконність, але при цьому не зрозуміло, в чому ж саме незаконність дій і чому саме до цих статей прокурор підв'язує саме таке звинувачення. Це сьогодні це вчиняла наша прокурор. В минулому засіданні це почав робити Макар. Ну, так як Макара немає, тому по Макару зараз питання стоїть. Зараз питання стоїть саме в цьому прокурорі. Тому ви заявляєте відвід прокурора, так? Ще щось згадували про колегію. Нам заявляєте відвід? Ваша честь, дайте я закінчу. Я розпочав з прокурора, оскільки це дійсно була дія, яка пов'язана з прокурором. Після того, як я озвучив зауваження і попросив вас все-таки встановити порядок і змусити прокурора таки викласти зміст обвинувачення, а ви в цьому відмовили, я теж вбачаю, що ви фактично надаєте перевагу стороні обвинувачення таким чином, обмежуючи мене, зокрема мене в розумінні суті звинувачення, а фактично змушуючи мене захищатися від того, що я не розумію. Фактично ви ставите нас нерівне становище, і це виникла ситуація буквально щойно. Тому я заявляю відвід прокурору і заявляю відвід вам, ваша честь. Я не метую зараз норму, оскільки не готовий назвати, але суть така. Дякую. Під словом вам, ви мали на увазі лише головуючу чи всю колегію? Уточні. Це головуючому, який звертався до вас, і ви як головуючий зобов'язані забезпечити, визначаєте порядок судового засідання і зобов'язані забезпечити його законність. Гаразд. Оскільки ваш заявлені вами відводи повторні, в чергові, в цьому провадженні містять усі ознаки зловживання правом на відвід, ви лише зводяться до того, що ви не погоджуєтесь з порядком, визначеним колегією, головуючим, тому ми їх залишаємо без розгляду. Ваші відводи і рухаємось тоді далі. Павло Вячеславович, будь ласка, станьте. Єдина обмовка. Зараз будуть встановлюватись особу там щодо сімейного стану, місця проживання і так далі. Ми в цій частині, секретар, слухайте, будете зупиняти трансляцію. Це стосується також і шановних, я не пам'ятаю, ви зі ЗМІ, осіб, які здійснюють зйомку, ви пам'ятаєте умови, якщо десь буде порушено ті умови, які поставлено судом, ми заборонимо вам здійснення цього сьогодні звукозапису, відеозапису, і подальшому. Тому, будь ласка, з повагою до тієї інформації, що захищається законом, ведіть зйомку. Не примусив прокурора виконати вимоги КПК і відбувся до цієї стадії формально, навіть при рішенні без одного захисника. Я не почув твердження прокурора, що таке винувачення. Буквально 30 секунд ще. Що таке винувачення, ми розуміємо, це твердження прокурора про вчинення протиправності, протиправне діяння відповідно до Кримінального кодексу. Там повинно з моєї точки зору коротко, як кажуть КПК, але викладене обставини щодо суб'єкту, суб'єктивної сторони, об'єкту, об'єктивної сторони злочину, відповідна кваліфікація. То я по кожному злочину, який написаний в Олярку, я не зрозумів ні суб'єкта, ні об'єкта, ні об'єктивної сторони, ні часу, ні предмету, ні шкоди, ні визначення, яку державну владу, в який спосіб, хто де захвачував, коли був план узгоджений, з ким, нічого. Дякую. Добре. Я зробив вибірку більш-менш коротку, порівняно з тим, що зробила прокурор. В чому ви обвинувачуєтесь?
Є. Зробив виправку одразу. Я, бачучи зауваження, ці скорочення зроблено так, як воно написано в обвинувальному акті, як вважає прокурор, що це є злочин. От ті обставини, зокрема, які ви кажете, що щось незаконно, то що це наша робота якраз з'ясувати. Якщо там от чогось суб'єктивне, все одно того, що якогось будь-якого елементу цих складів злочину, який немає, відповідно не буде жодна особа засуджена в зв'язку з цим. Тому якраз ми для цього зібралися. Ще щодо суті обвинувачення. Суть обвинувачення, ну, зокрема, створення участі в злочинній організації, вона так викладена прокурором, те, що я буду цитати, звідки я виписав, вона викладена фактично в формулюванні обвинувачення Вовку Павлу В'ячеславовичу, зокрема за 255 статтею, там згадуються усі ви. Потім більш детально, ну, я буду зупинятися, але якщо загальні деталі, де загально всіх стосується, я буду виділяти окремо щодо кожного обвинуваченого, але щодо всіх стосується, щоб не повторювати того всього, я не буду зачитувати з тих тез, які підготовлені мною з приводу суті обвинувачення. Ще раз прошу звернути увагу на тлумачний словник поняття, що таке суть, це основне. Тому зараз, з врахуванням того, що я сказав, що формулювання обвинувачення за 255-ю Павлу В'ячеславовичу висловлено фактично усі злочини, згадуєте ви усі, шановні обвинувачені. Тому, будь ласка, уважно слухайте, бо більш в тих деталях таких я в подальшому не буду зупинятися. Так. І зараз, ні, якщо вас зі здоров'ям щось потрібно, перерву, щось, то я вас вислухаю. Якщо щось інше, розказати, що Ногачевський не правий, не потрібно. Ваша честь, я розказувати про вас. Дві хвилинки, можете? Я просто не зрозумів, 255-та всі, це хто всі? Ви уточніть, будь ласка. Але ви все почуєте. Ви про мене там маєте на увазі чи ні? Просто я розумів, коли ви дивитися про всіх, чи я там є, чи немає. Дивіться, це те, що я підготував тези, ви трошки майте терпіння. Ви, ну, не знаю, мені, можливо, вкрай суб'єктивне враження складається, що от кожен отако піднімає руку, щоб щось перебити, аби тільки, щоб щось не рухалось. Ви ж, як ваш захисник перед цим, дослухайте, як я прочитаю це в вигляді для Павла В'ячеславовича, а тоді, якщо щось не зрозумієте, тоді задайте запитання, добре? Не будьте таким гарячкуватим. Це я такий. Так. Ваша честь, перепрошую, 2 хвилини перерву. Можна? Будь ласка, 2 хвилини перерва технічна. Продовжуємо технічну перерву. Так, я сподіваюся, почули, шановні учасники, які роз'яснювали. Ну, нагадую, воно доволі велике. Наскільки я пригадую, обвинувальний акт 867 аркушів. Інформації дуже багато. Втримати це все в голові нереально. Порада прокурору, тому що затверджує обвинувальний акт, можливо, заявку в Книгу рекордів Гіннеса на найдовше речення в обвинувальному акті, 534 сторінки, ой, 534 слова. І в кожному реченні з метою створення злочинної організації, досягнення цілей і так далі. Якби це все забрати, можливо, цей акт вийшов би на сторінок 200, і було б зрозуміліше всім. Добре, що шановним обвинуваченням тільки в одному обвинуваченні щодо себе треба розібратися, а не як суду. Тому, наскільки змогли, так і зробили. Ми, очевидно, сьогодні навіть з вами, Павло В'ячеславович, не закінчимо, але розпочнемо принаймні. Так, Павло В'ячеславович, прокурор обвинувачується вас в такому, обвинувачує вас у такому, що в лютому 2019 року, коли ви були суддею ОАСК та головою цього суду, знаючи, що вам потрібно пройти кваліфікаційне оцінювання у Вищій кваліфікаційній комісії суддів, побоюючись того, що ви його не пройдете та не подолаєте негативний висновок Громадської ради доброчесності та відповідно будете звільнені з посади судді, а також враховуючи ту обставину, що ОВРП розглядається подання про звільнення вашого колеги Саняна та дисциплінарне провадження щодо судді ОАСК Аблова, ви вирішили, як стверджує прокурор, створити та очолити злочинну організацію, до участі в якій залучити суддів Окружного адміністративного суду міста Києва та інших осіб під вашим керівництвом,
І ви мали організувати подачу до очоленого вами суду великої кількості позовів до членів Вищої кваліфкомісії суддів, що призвело б до конфлікту інтересів між ними та суддями і, як наслідок, відтермінування або ж взагалі унеможливлення проведення оцінювання. Ви мали забезпечити ухвалення рішень за цими позовами про відсутність повноважень в діючих тоді членів Вищої кваліфкомісії суддів, скасування рішень конкурсних органів до Вищої кваліфкомісії суддів та Вищої ради правосуддя. В подальшому ви зі спільниками, як стверджує прокурор, хотіли незаконно призначити на посади членів ВККС підконтрольних вам осіб, а потім ще й членів ВРП, цим самим досягнувши основної мети злочинної організації – встановити контроль у першу чергу над ВККС, а потім над ВРП. Тобто захопити державну владу в особі державного органу суддівського врядування, мається на увазі ВККС, та конституційного органу державної влади та суддівського врядування, мається на увазі ВРП. До злочинної організації для реалізації цього чинного наміру ви, використовуючи службове становище, протягом лютого і квітня 2019 року залучили суддів окружного адмінсуду Аблова, Погрібніченка, Качура, Саніна, Килиберду та Угурцова, до відома яких у ході особистих розмов неодноразово довели свій план. Ті, в свою чергу, зобов'язалися підшукати осіб, якими будуть подаватися адміністративні позови. Ці особи мали бути підшукані з числа учасників конкурсу на посади суддів, які не пройшли відповідні конкурси, а також суддів, які не пройшли оцінювання, їх представників, адвокатів, громадських організацій, фізичних та інших осіб. Ваші колеги, як стверджує прокурор, погодились в разі розподілу на них прийняти до розгляду такі позови, відкрити провадження за ними та за вашою вказівкою постановити судові рішення, потрібні в тому числі для перешкоджання роботи ВККС та її членам та подальшого встановлення злочинної організації, контролю над Вищою кваліфкомісією суддів, а також над ВРП. При цьому Саніну, який не здійснював на той час правосуддя, також Аблову, Огурцову та спочатку Качуру, за вашим злочинним планом було відведено роль пособників у вчиненні злочинів, вчинених злочинною організацією, які мали підшукувати та схиляти потенційних позивачів, а також переконувати інших суддів окружного адмінсуду Києва приймати потрібні рішення. Крім того, спільно з вашими колегами, як стверджує прокурор, ви узгодили правове обґрунтування для позовів щодо позбавлення повноважень окремих членів ВККС, яке полягало в тому, що до законодавства було внесено зміни щодо строку повноважень членів Вищої кваліфкомісії суддів. Під час обрання діючих на той час членів ВККС строк їх повноважень становив 6 років, тобто до 2020 року. Потім було внесено зміни до закону, за якими строк повноважень членів ВККС за квотою Мін'юсту ДСА та повноважна Верховної Ради з прав людини скорочувався до 4 років. Пізніше було прийнято ще один закон, яким продовжили строк повноважень діючих членів ВККС на 6 років. На виконання злочинного плану, як стверджує прокурор Аблов, попросив адвоката, як зазначено в обвинувальному акті особа 1, подати самому, знайти когось з числа суддів позови до ОАСК щодо відсутності повноважень. Цей адвокат погодився та повідомив, що особисто братиме участь у засіданнях. Особа 1 попросив Штульмана, це особа, яка брала участь в конкурсі до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, подати 3 позови до Щотки, Козьякова та Весельської, що той і зробив. Проте, оскільки вони попали до суддів ОАСК, з якими, як стверджує прокурор, ви не досягли домовленостей, бажано результати вами не досягнено. Штульмана, який не був обізнаний сказаним злочинним планом, попросили, вмовили чи погодитись додатково звернутися до ОАСК 5 позовними заявами до членів Вищої кваліфкомісії, які обрані на цю посаду від з'їзду суддів України, а саме адміністративний позов до голови ВККС, в тому числі обраних за з'їздом суддів. Адміністративний позов до голови ВККС члена ВККС Козьякова, члена ВККС Мішина. Інший позов до Козьякова та члена ВККС Макарчука. Ще один позов до Козьякова і члена ВККС Устименко. Знову до Козьякова і члена ВККС Тітова. І Козьякова та Заріцької. 5 позовів загалом. Крім того,
ну, ці позови стосувалися, як зачитувала прокурор, відсутність повноважень і так далі. Крім того, ви давали вказівку Саніну залучити бувшого суддю ОАСК Кротюка, який мав створити штучні перепони у роботі ВККС, подавши відповідні позови. Санін, виконуючи вашу вказівку, як стверджує прокурор, залучив до вказаного злочину, вчинено злочинною організацією Кротюка, переконавши останнього подати до ОАСК від свого імені позови до членів ВККС. При цьому Саніним та в подальшому Вовком доведено до відома Кротюка мету таких злочинних дій – перешкодити роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Санін склав відповідні проєкти адміністративних позовів, передав їх Кротюку, який в свою чергу підписав та 5 березня 2019 року подав ці позови до ОАСКу, а саме до члена ВККС Бутенко, цей позов попав на суддю ОАСК Качура, позов до Коз'якова, розподілено автоматичною системою на Кузьменко, суддю ОАСК, до Весельської, члена ВККС, розподілено на суддю ОАСК Шрамко. Виконуючи вказівку, вашу вказівку, як стверджує прокурор, щодо подачі позову про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити дії, встановлення відсутності повноважень членів ВККС, в тому числі керівництва ВККС Коз'якова, Щотки, Весельської та інших, Кротюк підписав надані йому Саніном проекти позовних заяв, подав їх до ОАСК, а саме адміністративний позов до Коз'якова, в якому позивач просив визнати протиправними дії відповідача з ухвалення та підписання рішення ВККС від 27 грудня 2018 року, який розподілений на Погрібніченка суддю. Також адміністративний позов до Щотки розподілено на суддю Головань. Його відкликано в подальшому за вашою вказівкою, як стверджує прокурор, оскільки домовленостей з цією суддею не було у вас. Знову ж таки, стверджується в обвинувальному акті. Цей позов, який був відкликаний, подано знову, і пізніше він попав до судді Каркашян. Перепрошую, якщо неправильно прізвище прочитав. Подальшому, як вказано в обвинувальному акті, Санін вмовив Кротюка підписати та подати в цій адміністративній справі заяву про забезпечення позову. В ній він просив заборонити Коз'якову виконувати повноваження члена ВККС. Ця заява надійшла на розгляд судді Погрібніченку, якому, як стверджує прокурор, видали вказівку постановити ухвалою, якою задовольнити заяву Кротюка про вжиття заходів забезпечення позовних вимог та рішення про задоволення позову Кротюка до члена ВККС голови ВККС Коз'якова про визнання протиправними дій та зобов'язання вчинити дії, встановлення відсутності повноважень члена ВККС Коз'якова. Що той пізніше і зробив? Спочатку забезпечивши позов, це про Погрібніченка йде мова, а потім його задовольнив. Кротюк, там було організовано, наскільки пригадую, в обвинувальному акті написано, що було організовано негайну видачу ухвал, і Кротюк подав ці ухвали про забезпечення позовів до відповідних органів. В подальшому ви через Саніна неодноразово давали вказівки Кротюку подати до ОАСК від свого імені адміністративні позови про визнання бездіяльності голови ВККС щодо неналежного керівництва цим органом та встановлення відсутності повноважень членів ВККС Зарідської, Макарчука, Мішина, Тітова, Устименко, повноваження яких нібито завершились з 29 березня 2019 року. Що той і зробив, подавши відповідний позов, який попав до судді Арсірія. Далі в обвинувальному акті йдеться. Ці позови поки що в сторону. Що ви надали вказівку Огурцову, вашому колезі з окружного суду, переконати суддю Київського окружного адміністративного суду Головенка, який колись до цього не підтвердив здатність здійснювати правосуддя, оскаржити в судовому порядку саме через ОАСК рішення та дії членів ВККС. Той, як стверджує прокурор, погодившись на умовляння ваші та пана Огурцова, подав
адміністративні позови до члена ВККС Весельської, який розподілено на суддю УАСК Арсірія. І як стверджує, знову ж таки, прокурор у винувальному акті, цими діями пан Огурцов сприяв вчиненню злочину злочинною організацією, а саме створенню штучних перешкод у роботі ВККС та її членів. А також тим самим змовився про вчинення дій, спрямованих на встановлення контролю над ВККС, тобто дії з метою захоплення державної влади в особі державного органу суддівського врядування. Далі, це ще щодо кваліфікації за 255-ту, але як такий епізод, прокурор стверджує, що ви, здійснюючи керівництво цією створеною вами злочинною організацією, діючи з метою досягнення як проміжної, так і кінцевої мети, зокрема захоплення державної влади у цих двох органах, про які я раніше говорив, внаслідок введення до її складу потрібних вам людей, що ви, стверджує прокурор, що ви вступили в злочинну змову з тодішнім головою Державної судової адміністрації Холоднюком, який в подальшому надав вам неправомірну вигоду нематеріального характеру у вигляді наказів про оголошення конкурсу та призначення учасника злочинної організації вашої Остапця членом ВККС. А ви, в свою чергу, отримали таку вигоду, так. Угу. Завершимо раніше, бо, як повідомляють, у нас зараз знову буде відключення світла, так, і вже я, чесно, трохи втомився, але давайте ще трошки спробуємо і потім продовжимо. Так, і тим більше може запис знову не зберегтись. Ще хвилин 5, давайте і будемо закінчувати. Так. Як стверджує, я можу прямо зразу, я зараз прямо зараз сказати, наскільки я пригадую, 6 травня 2019 року, і це, до речі, вам наперед хочу сказати, ми потім поставимо, після того, як роз'яснимо, послухаємо позицію, буду ставити на обговорення питання щодо закриття за строками. Прокурор дві дати назвав лютий, а потім назвав травень. Все смішалось. Ну, то, що я прочитав, я так зрозумів, але ви почули, що строки вийшли, я буду на це потім запитувати, щоб ви були готові. Так, давайте ми повернемось. Я бачу внизу. Я чесно, давайте, я щось скорочу. Все, робимо перерву, бо мені вже важко, якщо відверто, ми ще щось потім, ну, бо 3 дні, 4 вичитую, це все сплуталось, перепрошую. Ми ж сказали вашому колезі Погребніченку, а вас, може, виходили. Ми наступного разу вам повідомимо всі графіки, хто коли йде.